Родина – це найголовніше, що є в житті людини. Під таким гаслом розпочалося святкове нагородження переможців конкурсу на найкращий творчий проєкт «Один раз на все життя». Його учасниками стали учні 8-10 класів загальноосвітніх шкіл Херсона, які проявили себе у трьох номінаціях – відеореклама, літературна творчість, друкована промоція. Відбір конкурсних робіт розпочався 8 березня, а урочистий фінал приурочено до Міжнародного дня сім'ї. Ініціатором проведення такого конкурсу стала Херсонська єпархія Православної церкви. Це перший городський конкурс. До цього у нас був такий пробний конкурс у воскресних школ, і проведя його, ми побачили, наскільки ця тема востребована. І, к сожалению, в школі, извините, но этому уделяется не так много внимания, как хотелось бы. И сегодняшнее мероприятие, оно как раз к тому призвано, чтобы еще раз детям напомнить о том, что самое лучшее в жизни человека появляется в семье. У конкурсі змагалися старшокласники з 20 шкіл Херсона. Членам журі було надзвичайно важко обирати переможців серед такої великої кількості учасників. Конкурсні роботи дітей вражали своєю глибиною та змістовністю. Загальна кількість учасників в цьому році – це 73 учасника у всіх номінаціях. Ви почуєте сьогодні, наскільки розумні наші діти, наскільки вони щирі, наскільки вони духовно, морально чисті. Нагородження переможців, публічна презентація їх робіт, вікторини та святковий концерт відбувся у стінах Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості. Співорганізаторами заходу стали Управління освіти Херсонської міської ради та обласна дитяча бібліотека імені Дніпрової Чайки. Члени нашого колективу були запрошені і до роботи журі, і безпосередньо відбірковий тур журі проводився у обласній бібліотеці для дітей імені Дніпрової Чайки. І це було не просто представлення робіт і розгляд членами журі, а це було захист учасниками, авторами власних робіт. І свято фінальне на сцені готував колектив нашої бібліотеки. Переможцем у номінації «Друкована промоція» став учень 8 класу 20-ї гімназії Ростислав Засухін. Хлопець розробив подарунковий набір закладинок для книг на тему стосунків у багатодітній сім'ї. Я сам живу у багатодітній родині. Тому для мене ця тема дуже знайома, оскільки 5 дітей у будинку – це дуже багато. І я вмів користуватися фотошопом, базовий рівень, тому вирішив, чому би не прийняти участь. Прийняв участь і, як виявилося, зайняв перше місце. Робота кожного з учасників – це його світосприйняття, його поняття про слово «сім'я». Я вважаю, якщо у сім'ях буде панувати мир та злагода, то і у всьому світі буде мир. Переможці у всіх номінаціях в один голос говорили, що натхнення для своїх творчих робіт вони знаходили у власних родинах, спілкуючись з батьками, граючи з братами та сестрами. 11-класниця Марія Андреєва виборола першість у номінації «Літературна творчість», написавши два есе «Мама» та «Омріяні дві смужки». Я перемогла у номінації «Література». Я подавала заявку на участь у конкурсі про сімейні відносини, про красу батьківства, про те, як важливо бути матір'ю і про те, що не варто відмовлятись від батьківства, від материнства через якісь дрібниці, котрі потім обов'язково будуть усунуті, бо, можливо, у майбутньому ви просто не зможете стати мамою через помилки молодості. А учні 10 класу Херсонського центру освіти молоді та дорослих взялися за непросту тему незапланованої вагітності та ранніх шлюбів. І ризик виправдався. Журі гідно оцінили сміливість та креативність юних конкурсантів. Наша робота у взаємовідносинах молодої дівчини і парня від 15 до 17 років. Ну, наша ідея виникла в тому, що багато парней і дівчин зараз роблять аборти. І от ми зібралися і захотіли зробити ролик на цю тему. Поговорили з нашим психологом, зібрали наш колектив і ми пішли знімати. Переможці конкурсу «Один раз на все життя» отримали дипломи та подарунки від спонсорів. Окрім цього, організатори заходу звернулись до Управління естетики та реклами Херсонської міської ради з пропозицією використати кращі роботи дітей як соціальну рекламу у місті. Юлія Данилевська, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».